Всім привіт! Сьогодні готую дуже і дуже смачний салат з абсолютно універсальним поєднанням продуктів, яке подобається всім на святковому столі. Для початку візьміть курячу копчену четвертину. Вона буде більш соковитою, аніж філе. Порвіть її на волокна і розподіляйте по тарілці. Потім іде шар майонезу. Дуже багато не треба, але так, щоб просто змастити і цей шар у нас склеївся між собою і не розсипався при нарізанні. Наступним шаром ідуть ананаси. На ананаси треба зовсім трошечки потім зверху майонезу і просто сіточкою, розмащувати тут не потрібно. Далі ідуть потерті на терці яйця. Цей шар також змащуємо майонезом і не забуваємо пройти ложкою для того, щоб шар не розсипався при набиранні. Потім на дрібній терці треба натерти сир, який вам подобається. І присипаємо зверху наш салат. І родзинкою цього салату обов'язково треба присипати його невеликою кількістю смаженого мигдалю. Він придає таку дуже смачну горіхову нотку, яка прекрасно поєднується з копченою куркою. Пробуйте, куштуйте, це дуже смачно. А з вами, як завжди, був Кекс, друзі. До нових зустрічей, па-па!